У вербну неділю 1212 року вродлива 18-річна дівчина з благородної родини почула слова Франциска з Асізі, залишила все, щоб стати засновницею і першим членом другого ордену Святого Франциска. Після того, як Клара вступила в орден, її поселили до Бенедиктинського монастиря, а пізніше – до Старого дому за межами Асізі. Там вона віддалася життю молитви та вбогості, і незабаром до неї приєдналися інші, чимало яких з найбільш благородних родин Італії. Вони не носили взуття, не їли м'яса, спали на килимках на підлозі. 21-річна Клара стала настоятелькою монастиря. Для своїх сестер вона була матір'ю, пильнувала їх сон і навіть мила ноги зовнішнім сестрам, які верталися з жебракування. В її житті відбувалися чудеса. За переказами, коли місто Асізі атакував Фрідріх ІІ, монастир стояв між наступаючою армією та містом. Коли солдати наблизилися до них, Клара спокійно пішла до каплиці і взяла монстранцію з присвятими дарами. Молячись, високо підняла монстранцію. Вояки, злякавшись, зупинилися і повтікали. Клара пережила свого улюбленого Франциска на 26 років і дожила до його канонізації. Вона також встигла побачити, як її правила затвердив папа Інокентій IV 9 серпня 1253 року, за два дні до її смерті.